З Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ Ефер. Доброго дня, доброго ранку, друзі. Це справді Київ голос. Інформаційна комунікаційна платформа, де ми обговорюємо київські питання, та й не тільки буває різне. Тут Олег Діма Білобро угу. ми провадимо її, як завжди, з 10.30 по 11 годину. Ви можете, звісно, долучатися до наших ефірів 098 009 98 98 Номер нашого вайбера, на який можете надсилати ваші запитання. Ми обов'язково прочитаємо їх в прямому ефірі. Або ж олеже, ми можемо. Також отримувати дзвінки, правда без проблем. Можемо отримувати дзвінки у студію за номером 044 33 чотири Тому дзвоніть, пишіть на наш студійний вайбер і будемо спілкуватися у прямому ефірі. А Сьогодні є про що спілкуватися. До речі, нагадаю, що цей ефір транслюється і в ефірі Києва. на хвилі 98, і в ефірі телеканалу Київ. Тому і телеглядачі, і радіослухачі. Долучайтеся сьогодні. Будемо говорити про дуже цікаве. Е, як на мене, найцікавіше з найцікавіше день, так це обшуки у Віталія Кличка. Чи не у Віталія кличка за версією СБУ? Що ж там коїлося? Спитаємо у Дмитра Білоцерковця, депутат Євроди фракції Удар. Вітаємо вас. Вітаю вас теж. Доброго ранку. Ну що ж. Ви щоранку бігаєте. Ваш Фейсбук вже заповнений вашими пробіжками. Віталій Кличко щоранку займається в залі. СБУ щоранку приходить з обшуками. Ваша думка. Така українська класика. Українська класика, так. Кому спорт, кому обшуки. Ну, добре, розкажіть. Ну, серйозно. Тедав, ну, спортивні обі спортивні, спортивні обші. Серйозно для них це спорт, мабуть. Так виявилося, що в ефірі телеканалу Київ ось бігає в, в повній екіпіровці, якраз, наприклад. Онлайн транслювалося, Як Віталій Кличко повертається, такий весь спеціально. а що тут коїться, що ви робите? І там озброєні СБУшники. позиція фракції? Можливо, є можливо обговорювали вже в ударі з Віталієм Кличком. Що це було чи залякування, чи можна це сприймати як залякування? Тому що офіційна позиція СБУ, що взагалі там Віталій Кличко не при чому камери відеофіксації кажуть взагалі протилежно. А знаєте, такий собі збіг обставин оп. І прийшли завпадіння? До, до ні, ні, ні мешкає, ну не треба мер, його очікувати. Де ну, 100% всі правоохоронці знають основні, коли там надсилають кудись там обшуки, навіть там в іншу квартиру, вони ж знають, що він там мешкає, і чомусь все одно там його двері постучали. Тобто, для чого це робилось? А ми ж не знаємо, можливо, було дві ухвали сюди, просто одну потім спрятали, коли побачили 30 камер. Все У нас можливо... буває, що можна просто потеряти, так буває. От просто втрачають документи на рівному місці. Хотілося б все ж таки. Чнити, якщо серйозно, а дуже дивно зрозуміло, що це політичний, політичний тиск. Ми це абсолютно прекрасно бачимо. Це не немає сумніву в цьому. Утім, ось що цікаво: якщо ви вже пішли в атаку на міського голову, то не до кінця зрозуміло, чому атака була така непідготовлена. Ну, мабуть, ті, хто організовують, вони самі не знають, що організовують до кінця. Вони просто виконують якісь там накази зверху. Це ж ми всі розуміємо, що тут є політична мотивація. Ми бачимо останній тиждень дуже гарячий був в місті. Ми бачимо, що е, всі ж ми розуміємо, що неможливо одночасно прислати там на таку велику кількість департаментів і комунальних підприємств обшуки. Тобто, якщо б це була планова робота, вони просто приходили, уходили. Тось тобто, ніхто б навіть це не помічав би. А коли одразу всі прийшли, ми ж розуміємо, що мабуть була зверху якась команда. Тому що, мабуть, щось сталося на їх думку для того, щоб це цього було достатньо з точки зору політичної мотивації. У нас же завжди в країні яким чином відбувається, сказала ФАС, пішли рвати, пішли там е, прибирати політичні амбіції, ще є щось там. А ми хочемо просто працювати. Ми хочемо е, виконувати накази громадян, гр е, накази громади. Вибори у нас не на часі. Будь-які ми просто хочемо спокійно працювати, комунікувати з людьми, виконувати те, що вони хочуть. На сьогоднішній день вибори прийшли у нас в жовтні. Є підтримка міського голови, який в першому отримав в турі, отримав більше 50%. Тобто, в принципі, достатньо достатньо політичної мотивації для того, щоб професійно і фахово працювати. І на сьогоднішній день у Віталія Кличка достатньо досвіду, достатньо вмін і велика команда для того, щоб робити великі зміни. Зміни столиці вчора. В інтерв'ю журналістам Віталій Кличко сказав, що його прізвище і його ім'я транслюються в офісі президента чи не щодня. Це як окрема ну він назвав це окремими нарадами, присвяченими Віталію Кличку. Чому на вашу думку? Ну мені ж важко відповідати вам за інших людей. Так? Ну, думки. Ну, <свист> е е ну, Віталій Кличко офіційно не проявляв свої президентські амбіції, е офіційно, принаймні, так там є о, деякі... З командою та... Він теж про це не розмовляв. І У нас жодної дискусії стосовно будь-яких там амбіцій парламентських або президентських не було. І на даний час я думаю, що це просто не на часі. <свист> Якщо говорити про те, що кличка знову хочуть посунути з е е голови Київської міської державної адміністрації. То наскільки я знаю, це неконституційно. тому що ну не можна таке робити з розділення, розділення посад розділення конституції. Це підтвердження рішенням конституційного суду від 2003 року. Для того, щоб щось змінити, ну потрібно як мінімум мати нове тлумачення конституційного суду. Нагадаю, у нас ще в 2019 році було відповідне подання 44, якщо не помиляюсь, народних депутатів України, і на сьогоднішній день ми всі чекаємо відповідного додаткового роз'яснення стосовно цієї ситуації. Що ми маємо на сьогодні? На сьогодні у нас є діюче роз'яснення Конституційного суду стосовно того, що міський голова автоматично очолює Київську міську державну адміністрацію. Я хочу повідомити вам, чому тому, що виходячи з повноважень Київської міської державної адміністрації, якщо їх взяти за 100%, десь близько 70% – це повноваження Київської міської громади, Київської міської ради, і лише 30% – це повноваження держави центральної влади. Виходячи з цього, дійсно логічно, що Київський міський голова автоматично оч Київську міську державну адміністрацію, що і було в роз'ясненнях Конституційного суду України в 2003 році, коли був відповідний конфлікт між Омельченка та Кучмою. Скажіть, чому така боротьба за пост голови КМДА, якщо ну, наприклад, кличко міг би собі залишитися просто мером, та й все. Чому боротьба саме за це крісло? Можете пояснити і для мене, і для наших і слухачів виглядачів? Якщо забути про те, що це не конституційно, так про просто... Комусь може не подобатись історія успіху в Києві, але мер як самостійна людина підкреслюю, буде стояти за громаду і буде дуже рішуче діяти. На сьогоднішній день, мабуть, основна проблема на полягає в тому, що київський міський голова є політично самостійною людиною. Ну у нас же не тільки кличко є самостійною політичною людиною, політичним гравцем, але у нас він є, їх є багато мером столиці найбільшого міста в країні і найвпливовішого міста в країні. Скажіть, а взагалі, для, навіть якщо взяти, за приклад там інші країни, інші міста, дуже важливо мати комунікацію з центральною владою. Навіть пам'ятаєте, це ця стоїться з ПДФО, коли Тут просто треба рішуче ну, позиція президента, позиція депутатів Верховної Ради, щоб змінити ці умови, щоб допомога була, щоб була комунікація, навіть враховуючи добудову важливих інфраструктурних об'єктів. Тобто, Київ зараз все робить за власний кошт без державної підтримки. Комунікація, в принципі, вона потрібна. Чи можлива вона з цим офісом президента і з цими депутатами на вашу думку? Верховної ради? Якщо буде бажання, все можливо. на сьогоднішній день? У нас же немає позиції стосовно того, що там всі об'єкти в столиці має відкривати або там робити лише міський голова? Ні, наша позиція полягає в тому, що за останні вісім років не було жодної великої е, субвенції дотації. До міста Києва стосовно будівництва якихось великих інфраструктурних проектів на сьогоднішній день. Ми бачимо, що в інших містах такі проекти відбуваються: і в Запоріжжі, і в Маріуполі, і в Дніпрі, і в Харкові, і в Миколаєві. На жаль, центральна влада вже на протязі великої кількості років жодної копійки на виконання функції столиці столиці не віддає. Окрім цього, також ще раз хочу нагадати, забирає додатково більше 10 мільярдів гривень. Це 20% ПДФО, які переплачує столиця, виходячи з того, що. Інші міста сплачують до центрального бюджету 40% ПДФО. Місто Київ сплачує 60% ПДФО на сьогоднішній день. Насамперед цих коштів недостатньо для того, щоб за 5 років ну майже всі інфраструктурні проекти завершити виконати для того, щоб кияни побачили ну, відповідну якість міста. На жаль, така дискусія у нас завжди є. Ми так само через наших лояльних депутатів верховної ради до партії удару до міського голови реєструємо відповідні законопроекти але на жаль ніколи не буває за останні 8 років відповідного відповідної мотивації у кабінетів міністрів всіх які були для того щоб вирішити ці, ці проблеми на жаль завжди точка сидіння показує позицію і на сьогоднішній день такі проблеми є нам недостатньо коштів для того щоб реалізовувати всі проекти саме через те що у киян забирають їх кошти, у громад забирають їх кошти і на завершення теми стосунків так званих між центральною владою та, та Київською міською державною адміністрацією. пам'ятаєте, кілька місяців тому Крило Тимошенко, це заступник голови офісу президента, написав про те, що Кличко не може добудувати Дарницький міст. Який а потім цей міст ви ну не виявився, а він виявляється державний. Це якраз має його добудовувати центральна влада. Потім ми спостерігали так, само були суперечки і таке ну, цькування від офісу президента Київської міської державної адміністрації за недбалість за те, що вони не добудовують деякі об'єкти. Потім, коли виявилося, що це взагалі об'єкти не київські. Якось цей шум він вже притив. Ну, знаєте, трошки роз'ясніть, будь ласка, роз'їсніть не вистачає, будь ласка. тому що коли навіть піднімали питання по Дарнінському мосту. основна проблема що в ньому полягає в тому, що він на сьогоднішній день не введений в експлуатацію, не будова mm -hmm. тому, що не добудований один з ї... з'їздів а... на Дніпровську набережну. Так, так, але ж його утримувати потрібно. Взимку сніг прибирати потрібно. На сьогоднішній день це велика проблема, тому що. Він не на балансі у міста, і з 2014 року, як київським міським головою став Віталій Кличко, ми піднімаємо цю тему, вимагаємо передати його на баланс міста або самим добудувати. Нарешті ми в цьому році побачили позицію центральної влади, яка сказала, ми в цьому році все зробимо, все збудуємо і так далі. На жаль, коли вони це говорили, вони ще недостатньо розуміли дійсно всю бюрократичну проблематику, яка є на цьому об'єкті. І тому вони так дуже вголосно про це казали. Але на сьогоднішній день, після тих заяв, які були, якщо не помиляюсь, десь в лютому, ми, на жаль, не бачимо жодних дій по Дарнівському мостовому переходу. Вони ж обіцяли нам в цьому році його добудувати, і вести в експлуатацію. Для того щоб це зробити, потрібно дуже активно йти бюрократично потрібно завершувати коригування проекту потрібно виділяти відповідні кошти або до на до української залізниці, або перекидувати на інше державне якесь підприємство або які буде баланс утримуючим, щоб добудувати його, я думаю, що в цьому році буде дуже, дуже важко його добудувати на сьогоднішній день. Ми не бачимо жодних кроків стосовно цього, якщо дійсно вони не будуть якимось чином щось робити по безпреділу, для того, щоб просто там без жодних тендерних процедур або чи ще, ще чогось там робити і будувати цей об'єкт. Якщо вони будуть це робити, то хай скажуть всім, що так можна. Ну я про проїздив... я жартую. Я проїздив Дарницьким мостом днями. Поки що жодних там робіт немає. Як були обмежувальні стрічки на з'їзді майбутньому Вони так і є. Це по факту. я хотів ще на останок. Ти сказав, що на останок. Утім, я хотів все ж таки уточнити. От всі обшуки, не тільки в мера, які мали бути, а в нас вже було скільки 60 обшуків в різних структурах. Підозри вручені 11 особам. Яка зараз чи відомо вам якась нагальна ситуація з цього приводу? Ну чесно скажу, я навіть не знаю, кому там видали підозри. виходячи з того, що мені казали, це просто поновлення. Вили підозри, які вже було видані кілька років тому, як на прикладі департаменту соціальної політики, там де був відповідний ще у 2018 на кінці році звіт департаменту фінансів і аудиту Київської міської державної адміністрації, київський міський голова сам передав цю справу до правоохоронних органів і вимагав діяти. На жаль, на протязі трьох років жодним чином не діяли, тому що ми ж самі бачимо, і ви маєте зрозуміти, що неможливо на 100% проконтролювати, що все буде правильно. Дійсно, але є політичне бажання у київського міського голови робити все правильно, справедливо, виходячи з закону, і вимагає так само він, виходячи з його бачення стосовно нульової толерантності до корупції стосовно того, що все має бути по закону. А знаєте, в чому відбуваються відповідні проблеми насамперед? Mm -hmm. А Слухаємо. тому, що пам'ятаєте, в чому сила вправді? От ми розуміємо, що правда на нашому боці, тому ми розуміємо, що переможемо. І плавно, переходячи до київських тем, розкажіть, будь ласка, про пріоритети Київської міської ради на можливо найближчий час на цей рік, тому що бачимо багато проблем, зокрема питання забудов, питання знесення історичних будинків. Розкажіть про це, які пріоритети можливо є вже рецепт від майбутніх незаконних забудов і так далі. У нас на найближчій сесії буде кілька питань стосовно якраз порт її скандальним забудовам. Там буде відповідне рішення Київської міської ради стосовно початку процедури можливості викупу відповідних земельних ділянок. Все це відбувається саме через те, що там в епоху Мельченка-Чорновецька деякі земельні ділянки виділялися, а громада там дуже, скажімо так. Погано відноситься до можливості забудови всіх територій. Є відповідна реакція з боку Київської міської ради. Є відповідний проекти рішень. Я впевнений в тому, що ми їх будемо підтримувати, але це надає можливість, якщо земельна ділянка часна, а не в оренді. Якщо в оренді, то ще можна розглядати процедури розриву договорів оренди, не дивлячись на те, що там дійсно їх в епоху мельченка черновецька робили таким чином, що майже неможливо розірвати. Але це надає можливість розпочати процедуру перемовин стосовно можливості вик. Купи таких земельних ділянок для того, щоб громада їх могла, могла ці ділянки використовувати для суспільних потреб для будинки парків, скверів або суспільного простору До речі щодо парків та скверів раніше. Євгенія Кулеба розповідала депутатка Київради від слуги народу, що дуже мало грошей виділили на озеленення міста цього року. Чи були внесені правки, чи є можливо плани? На те, аби збільшити озеленення міста Києва при коригуванні бюджету, дійсно додаткові кошти були на це виділені, але ми маємо зрозуміти, що дійсно можливо це менше ніж було раніше, але на жаль, зараз така ситуація. Набагато гірше ніж була раніше, тому що у нас і 20 20-й рік, і 21-й рік, виходячи з тої критичної ситуації, яка викликана пандемією, вона дійсно б'є по бізнесу, дійсно б'є по промисловості міста, дійсно б'є по податкам і дохідної частини бюджету. І на сьогоднішній день в цьому проблема є, виходячи з того, що недостатньо коштів виділяється на всі напрямки, і десь там менше, але це на сьогоднішній день реалії. За 21 рік, за перший квартал, ми вже побачили зменшення доходної частини бюджету на кілька мільярдів гривень. На жаль, ми розуміємо, що така ситуація може ще в цьому році бути так само, як і була в тому році, тому ну. Перейдеться виходити з тих реалій, які є У нас. Пан Павло пише на Viber, каже: А що у Києві з дорогами? Можете про е, прокоментувати, а що у Києві з дорогами? Зрозуміло, що це не ваш профіль, е, як і автодор, але по фінансуванню бачимо зараз кілька потужних ділянок, де проводять ремонти, і шлявський не перепрошую, індустріальний шляхопровід. Степана Бандери і так далі. Які пріоритети, можливо, плани збільшення ремонту доріг на до кінця цього року? Пріоритети великі. Дійсно, не хочу нагадати, що вже майже половину доріг в Києві було відремонтовано або перебудовано. Ми будемо продовжувати дуже активно покращувати інфраструктуру. основна проблема полягає в тому, що буде виконуватись дохідна частина бюджету. Тоді і буде більше доріг, буде більше ремонтів. Тому ми дуже чекаємо, щоб прокинувся бізнес, прокинув. Мулась промисловість, і ми повернулись до кращих часів стосовно збільшення дохідної частини бюджету міста. Бізнес прокидається зараз. Да. Після трошки, того, як локдаун вже. А які зараз заходи на його підтримку вже заплановані чи заплановані вже ну ми багато чого робимо. Наприклад, для рестораторів ми зробили можливість в цьому році знову, як і в тому році, за одну гривню встановлювати літні майданчики ресторанів. Тобто це дасть можливість, тому що ресторатори найбільше постраждали під час пандемії. Ми даємо можливість їм повернути собі кращі часи і, хоча б таким чином, допомагати. Окрім цього, також ми багато інших речей ми даємо можливість отримати дешеві кредити на маленький бізнес? Ми за них сплачуємо частину пода... частину відсотків і багато інших програм. Я нагадаю, що Дмитро Білоцерковець, депутат Київради від удару у нас в студії, ви можете надіслати свої повідомлення, свої питання до нього на наш студійний вайбер 098 009 98 98. Маємо питання від нашого слухача. Добрий день, яка енергозберігаюча стратегія розвиття у Києва? Дуже амбітні плани. У нас дійсно була підтримка з боку наших західних партнерів. Були такі теплі кредити для ОСББ. Зараз ми теж напрацьовуємо можливість створення нових ініціатив для покращення. Енергозбереження в місті Києві це є один з великих пріоритетів в сфері ЖКХ. Дуже активно про це завжди звітує відповідний профільний зам Петро Пантелеев. І місто дуже уважно підходить до цього. Ми будемо покращити ситуацію з енергоефективністю, тому що, в принципі, це є основна запорука національної безпеки з точки зору тих ресурсів, які є в країні. А скільки взагалі у Києві треба переробити будинків? Які будинки є у пріоритеті? Ну, наприклад, 70-х років, 70. Ну, там років. треба дивитись ще на срок можливості експлуатації, експлуатації. Да, будь-яких будинків. Ми ж з вами розуміємо, що от, ну, ті ж самі там панельки, великою кількістю панелек потрошки спливає час, можливості їх експлуатації. Це теж велика ще дискусія має бути стосовно того, що з ними робити, яким чином реагувати на ці виклики. І тут той самий дописувач дописує. це касається модернізації катільних ТЕЦ і теплових пунктів. Да, по тепловим пунктам у нас є відповідна програма для ОСББ 70 на тридцять. В цьому році виділено теж достатньо коштів. В принципі, по тепловим пунктам у нас дійсно є великий пріоритет, тому що ми розуміємо, що це в принципі основний елемент можливості енергозбереження. І в продовження теми розвитку міста вже заговорили тут про енергоефективність, про екологічний транспорт. Знаємо, що до Києва їдуть трамваї з міста Дніпро. Що це за трамваї, за які кошти вони будуть купуватися, чи можливо вже за них заплатили за 30 місяців. Ми маємо отримати 20 відповідних трамваїв українських. Окрім цього, також нас... це 100% українське виробництво. Так, так, там кошти надані ЄІБам. 24, якщо не помиляюся, 9 мільйонів євро. Це великий проект в першому півріччі. Ми маємо отримувати перший такий трамвай, і будемо покращувати ситуацію. Хочу нагадати, що у нас є велика кількість нових трамваїв. Є песовські трамваї, зараз ще татра заходить. Тобто, потрошки, ситуація в цьому напрямку буде покращуватися покращуватись. Окрім цього, також ми маємося такі стратегічні плани по скороченню кількості маршруток, по збільшенню громадського транспорту, і в тому числі по можливості придбання електрогромадського транспорту. Електроавтобусів про трамваї знову ж таки ще трошечки. і про електробуси скажіть, чи йде мова про здорожчення проїзду раніше? Там лякали нас 21 гривня за проїзд в метро. Зараз кажуть 12. Зараз кажуть 12. Що вам відомо? Дискусія така йде. Поки що у нас немає остаточного рішення. Ми маємо зрозуміти, що дійсно на сьогоднішній день такі комунальні підприємства як Пасранцу Київ, Київ є збитковими. Вони не так давно провели їх профспілки, велику акцію під Київською міською державою Адміністрацією під час засідання сесії Київської міської ради для того, щоб звернули увагу на ті проблеми, які є на цих підприємствах. Ми бачимо на сьогоднішній день, що і є інші міста України, які потрошки збільшують проїзд. А чому? Насамперед, має бути проста формула, зрозуміла всім. Там, де є переміни, в принципі, виходячи з того, як змінюється тариф на. Електри... Електроенергію, там, де змінюється тариф на пальне, і виходячи з цього, буде змінюватися і тариф на проїзд. В принципі, нічого нового немає. Якщо збільшується е... сплата за електроенергію, ми ж з вами розуміємо, що буде збільшуватись. Складуватися і на мета це ланцюг, так, так до речі, до постійно наш слухач. Ти, ти хотів ще додати, додати. І, але, і додати, але, але я хочу додати: ні, 25 гривень не 20 не буде. Зараз йде дискусія, який може бути тариф. Ще немає остаточного рішення, і про це рішення ви дізнаєтесь з перших джерел. Я не питання хотів поставити, а факт, що деякі маршрутки, зокрема на почайній, вже підвищили вартість приїзду до 12 гривень. Тобто, це вже дорожче за автобуси. Mm -hmm. Це говорю про те, що маршрутки. Вже знов дорожче за громадський транспорт. Діма, будь ласка. Ну і у нас тут наш постійний слухач Володимир пише, а що з парковками, крім евакуаторів та інспекторів. Ви ж знаєте, що плату парковки через паркомати ніхто не контролює за що їх будуть будувати. Всі паркомати зламані, ніхто не платить, де кошти візьмете. На сьогоднішній день у нас змінюється ситуація стосовно сплати за паркування. Вже працює Київ цифровий відповідний додаток. В ньому можна сплачувати за паркування стосовно збільшення кількості місць для паркування це є пріоритетом для київського міського голови. Ви ж бачите, що як тільки ми бачимо можливість в центрі міста робити паркувальний карман, одразу ж під час реконструкції ми відповідні карман не робимо. Як тільки ми бачимо, що є можливість будувати десь паркінги, ми про це заявляємо і будемо стимулювати їх будівництво в столиці. Дійсно, ситуація в місті Києві для автівок змінюється, тому що Київ вже місто мільйона машин, і кількість автівок за останні п'ять років збільшилась ну в. Рази, і дійсно, у нас ситуація ну дуже важка стосовно цього. І ми будемо робити пріоритет насамперед на перехоплюючих паркінгах для на будиниці паркінгів в центрі міста, і будемо робити все, щоб це було швидко. І останнє питання до вас бо вже час завершувати ефір щодо таксі. Щодня дуже багато пабліків публікують інформацію про нахабних таксистів, Болт, Убер. Там жодного контролю немає. І бачимо приклад європейських країн, де таксі це цивілізовано єдине в одному стилі. Зокрема, це там гібридні автомобілі або електрокари. Які є за своїми стандартами одного кольору, і там все дуже дуже контролює міська влада? Скажіть, будь ласка, у Києві планується створення, ну можливо, це стратегія створення єдиної єдиної системи таксі або єдиного стандарту. За ким буде місто працювати і провозити пасажирів? Дійсно, на сьогоднішній день така дискусія є, так само як іде, дискусія по самокатам. На сьогоднішній день це теж дуже актуальне питання і є підготовлений відповідний меморандум для того, щоб ну, по перше, контролювати швидкість. Відповідних містах, місцях в місті. Що стосовно таксі, то дійсно така дискусія теж йде. На сьогоднішній день немає якої, якоїсь там остаточної концепції, щоб можна було вам щось зараз сказати. Але за це відповідає Константин Усав, профільний заступник Київського міського голови. І він, в принципі, дуже активно наробляє концепцію стосовно бачення міста. Що ж, ми вам Дякую. дуже вдячні. Дмитро Білоцерковець від фракції Удар був у нашій студії. Дякуємо, що прояснили е, дуже багато. До речі, та дуже ми обоворили... Так, дуже цікаво поговорити з людиною, всі. яка все це знає зсередини, і не лише там. Ми дізнаємося інформацію з пабліків, з змі а безпосередньо звіт перша джерела. Дмитро Білоцерковець, депутат Київради, фракції удар, був гостем цієї години. Нашій студії був у студії так само Діма Білобров. так само як і Олег Борис. Друзі, ну що ж, будемо до завтра з вами прощатися. О 8 годині ранку ми в рамках «Київмарінг-шоу» знов продовжимо з вами спілкуватися, транслювати для вас дуже багато класної музики. Ну і звісно, програма «Києв... Вголос завтра традиційно о 10.30 буде паралельно і в ефірі телеканалу Київ, і в ефірі Київ ФМ на хвилі 98.0. Залишайтесь разом із нами. 098 009 98 98. Це той номер вайбера, який ви маєте записати собі в контакти, тому що ми завжди на зв'язку і ми завжди ставимо ваші питання нашим гостям у студії. Дякую всім. Залишайтесь з Києвом і слухайте Київ.